Вистава про те, що не прийнято говорити у суспільстві. Під керівництвом британської режисерки у Франківському драмтеатрі готують нову постановку. Відтак глядачам покажуть, як самогубство жінки може вплинути на наступні покоління її родини. В оригіналі п'єси всі події відбуваються у Британії. Проте режисерка адаптувала матеріал під Україну. Я знала, що я маю поставити сучасну британську п'єсу. Це важлива складова британського театру, коли п'єси пишуться і ставляться швидко. Ідея п'єси про те, що ми успадкуємо від наших батьків і прабатьків. Ми з акторами драмтеатру будемо досліджувати цю тему. Ця п'єса про жінку, яка жила у 60-х роках. Вона страждала на психічний розлад. Власне, у цій п'єсі ми прослідковуємо, як цей розлад вплинув на її доньку та онуку. Наразі це, на жаль, досить табуйована тема, і мені цікаво, як актори будуть її досліджувати. Підготовку до майбутньої постановки розпочали в рамках програми від Британської ради в Україні. Це своєрідний майданчик для міжнародних культурних обмінів між театралами. Так, 5 британських режисерів діляться досвідом з українськими акторами. Це була програма, на якій українські режисери подавали свої концепції британської сучасної драматургії і не тільки сучасної. І, власне, знайомство українських режисерів відбувалося з драматургією. Були ментори британські і українські, які брали участь у цьому проєкті, і в результаті в нас народилося коло 12 нових постановок по всій Україні. І в даному випадку це експеримент дійсно великий, тому що театр взявся за сучасну драматургію, за автора, з яким вони раніше не працювали. Роботу над виставою наживо британська режисерка мала розпочати ще минулого року. Проте через пандемію коронавірусу усі зустрічі перенесли в онлайн. А цього року Андрея Ферран таки вирішила приїхати в Івано-Франківськ. Ми в черговому зумі сиділи, і Андрея каже: ну що, онлайн? Каже: не люблю я так ці онлайни. Каже: та ми теж не любимо. Вона каже: я між іншим вакцинована. Я кажу: що? Кажу: то що, ти би таки ризикнула приїхати? Ну, те, що зараз Андрея сидить біля нас, вона єдина з тих 5 режисерів, які ризикнули, не дивлячись ні на що, приїхати, познайомитися і спробувати реалізувати цей проєкт. Загалом у рамках проєкту режисерка та актори провели вже 6 репетицій, тож у театрі, сподіваються, невдовзі глядачам зможуть показати нову постановку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.